Далі про весільний бум. В'язні виправних колонії масово кинулися одружуватися. Тільки на Запоріжжі протягом одного дня одразу 5 урочистих церемоній. Хоча такими їх назвати важко. Жодного алкоголю, а гостей усього до 3. Однак, навіть попри такі суворі правила шлюбної ночі, ніхто не відміняв. Із подробицями Олена Сєбєлєва. Свято за ґратами. У запорізьких виправних закладах – справжній весільний бум. Коровін Роман Геннадійович та пожар Ольга Борисівна. Сьогодні у вас радісний і урочистий день. Ви об'єднали свої долі. Ольга і Роман були знайомі ще на волі. Чоловік наробив помилок, тож потрапив за ґрати. Ольга приїжджала до нього на короткі зустрічі. Одна з них стала доленосною. Перший раз, коли зайшла к нему на кратко, він сказав: «Я тебе люблю, виходи за мене замуж». Только я присела на стул. Сразу же. Сразу же ответили? Да. Іоанн відсидів вже 5 років, однак попереду ще 8. Втім, це не завадило його тепер вже дружині Олені відповісти так на пропозицію руки та серця. Не пугає така перспектива, дуже довго чекати свого тепер вже мужа? Ні, не пугає. Лише протягом одного дня і тільки в одній 20-й колонії, що у Вільнянському районі області, зіграли одразу 3 весілля. У сусідній тюрмі ще 2. Керівництво виправних закладів не проти того, аби в'язні одружувалися, бо, як правило, стають добрішими. Звісно, змінюються, звісно, вони стають добрі, у них з'являється ціль в житті, швидше, досрочно, можливо, навіть освободитися і потрапити додому в сім'ї. Стандартні весілля у тюрмах проходять без особливих урочистостей. Молодята зазвичай вдягнуті скромно і можуть запросити не більше 3 гостей. Однак першу шлюбну ніч ніхто не відміняв. Після укладання шлюбу у молодят є можливість 3 доби побути разом. Для цього в тюрмі навіть є номери класу люкс. Наприклад, такий коштує 150 гривень. Одружені чоловіки, як правило, перші претенденти на умовно-дострокове звільнення, бо через прагнення бути із сім'єю зовсім не порушують режим. Да, це стимул. Да, я збираюся йти умовно-дострочно. Я буду старатися вести себе хорошо ради того, щоб далі продовжувати на свободі жити зі своєю жінкою. Проте чистий розрахунок молодята заперечують. Передусім, кажуть, почуття та прагнення бути разом. То чувство, которое я испытываю, оно дается свыше. Оно нечеловеческое.